Вітаю всіх на каналі Агролюбитель. Прийшов час поміняти масло в тракторі. Масло міняти потрібно через кожних 240 мотогодин, але я міняю кожного року. За рік я накатую трохи більше 100 мотогодин, тобто приблизно половину напрацювання від того, що положено, але поміняти треба. Останній рік у мене в моторі залите масло отаке, М10ДМ, а заливати буду ось таке, М10Г2К. Ну, типа, як камазовське воно рахується. Знаю, що будете писали в коментарях, там, типа, ляй полусинтетику, 15В40, всі діла, ні. Я прихильник мінералки. Ціна оцього масла 650 гривень. Ну, ще тижнів 3 тому воно коштувало дешевше, процентів 30, але виробник Харків. Ближчим часом нічого з Харкова точно не приїде, тому що війна, ціни пішли до гори, але то не страшно. 7 літрів масла для трактора це не так і багато. Зараз за кадром заведу трактора, прогрію хоча б до 40-50 градусів, щоб масло було теплим. Спущу масло. Пок буде скапувати, почищу, розберу центрифугу. Так, щоб все було як треба. Спустив масло. От таке воно чорне. Таким от було. Тепер от взяв з каністри, надляв те, що планую заливати. По кольорі воно від ДМ-ки не дуже то і відрізняється. То, що інша каністра, і та якби трошки густіше. Ну, зараз на вулиці пару градусів тепла, то це от таке рідше, а це от густіше. Почистив центрифугу, отут почистив, а от середина навіть нема що чистити, тільки тряпкою протру, от навіть нема що чистити, тільки протерти тряпкою, майже нічого нема. Ну, зараз центрифугу докупи скручу. Про це в мене на каналі колись було відео, кому цікаво, шукайте. Поставлю центрифугу і залию свіже масло. Закрутив, все крутиться. Тепер ставлю ковпак, закручую нижню пробку, заливаю нове масло. Ще одна важлива робота, це отут є сітка. Не знаю, чи покаже, отут викручуються два болтики і сітка, яка захищає маслозаборник. Також треба прочистити, помити і бажано туди пальцем попробувати, фонариком посвітити, щоб не було ніякого металу, шматків чогось і тому подібне. Для тих, хто не знає, нагадую, 7 літрів масла йде в мотор Д21. Я заливаю не по літрах, заливаю до пощупові, до верхньої мітки, тоді трактора завожу, пару хвилин він попрацює, заглушу і завтра зранку долию те, що буде бракувати, тому що масло пройде по системі і рівень впаде. Нічого складного нема в заміні масла. Тому відео таке коротке, інформативне. Кому сподобалось, ставте лайки. Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім дякую за увагу.